рівні води в Кахомському водосховищі, умовно кажучи, рівні небезпеки. Зараз рівень води знижується, і це може загрожувати Запорізьку. Дивіться, от, наприклад, 16, от ви тут графіка така на екрані, 16 метрів води. Все гаразд. Якщо 14,5 метрів рівень води на Каховському водосховищі, це втрата 14% експорту пшениці через те, що відбуваються проблеми зі зрошенням в Запорізькій, в Дніпропетровській, в Херсонській областях. Потім, якщо менше 14 метрів, це 200 тисяч мешканців Нікополя, Марганця, сусідніх міст залишиться без питної води. Якщо нижче, ніж 13 метрів, 20 сантиметрів, відбудеться припинення охолодження реакторів Запорізької атомної електростанції, відбудеться реальна загроза ядерної небезпеки, ядерної катастрофи. Ще нижче, це просто екологічна катастрофа усього півдня, без винятку Крима в тому числі. В Енергоатомі кажуть, що поки що ситуація на Запорізькій атомній електростанції під контролем. І те саме, в принципі, про рівень води у резервуарах Запорізької атомної електростанції говорить генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Грось, але каже, що рівень води на даний момент впав. Пошкодження Каховської ГЕС призведуть до суттєвого падіння рівня води у резервуарах, що використовують для охолодження систем. Поки що зниження водного рівня становить 5 сантиметрів на годину. Однак надходження води з основного джерела ще може тривати кілька днів.